на 17 еще вот, під 16 человек уже записалось. И на 18 уже записалось 13 человек. На цих паперах – дати та прізвища людей. Комусь необхідно оформити закордонний паспорт, комусь відновити або замінити втрачений паспорт громадянина України чи ще якийсь документ. Аби тільки потрапити до заповітного списку, треба не один раз прийти до міграційної служби, почергувати вночі та пройти перекличку. Создавався список, мужчини наші дежурили, відстоювали очередь ночі. Сьогодні 8:30 утра перекличка. И стоим в очереди еще. Четвертый раз сегодня. Пожалуйста. Тоже вот сегодня ночью дежурили с 11 до 4. Людей много, тяжело. Ну, стараемся, помогают нормально. Записывались, ну, за вторым разом. Сегодня выдадут нам временные паспорта. Люди розповідають, що наявність прізвища у списку ще не гарантує того, що можна прийти за своєю чергою та увійти до кабінету працівника міграційної служби. Тому що списки, вот эти, нужно как-то, чтобы кто-то за них отвечал, чтобы здесь какой-то человек сидел на телефоне, отвечал и делал это все. Потому что вот это все, получается, могут прийти, да, контроля нет, порвут списки и все. И мы уже будем ездить сюда, не близкий свет. У свою чергу працівники служби говорять, що кількість людей порівняно з минулими роками зросла у рази. Тож відвідувачі штурмують кабінети сотнями. Це пов'язано із тим, що із 17 центрів, які раніше займалися оформленням документів, зараз у Донецькій області працюють лише 3. Тому й вимушені люди із усіх куточків Донеччини та Луганщини їхати сюди. Але працівники міграційної служби можуть прийняти обмежену кількість людей. Технически мы можем принять в рабочий день, ну, 60-65 человек. Это если все нормально, идет очередь без ссор, без драков, без конфликтов, люди идут один за одним по очереди, мы принимаем. Больше технически мы принять не можем, ни 100, ни 80. По утрам, естественно, мы приходим, открываемся, это люди запишутся уже по 90 человек и по 100. Объясняем людям, что стоять не надо, данная группа, которая там за 60 перевалила, они уже не попадут. Щодо видачі біометричних паспортів, то у Красноармійську їх поки що не видають. Зараз триває процес налагодження обладнання, частину якого вже отримали з Києва. Біометричні паспорти на даному етапі – це зараз в процесі встановлення, як говориться. Завозять обладнання, підключають зв'язку. Буквально вчора приїжджали представники цієї організації, яка займається установкою цього обладнання. Ну, протягували кабеля, тут робили, готуємося. Коли ж нарешті у нас видадуть перший біометричний паспорт, Юрій Згонніков сказати не може. Адже окрім встановлення обладнання, налагодження зв'язку та випробування апаратури у тестовому режимі, службі не вистачає також робочих приміщень та меблів для розташування техніки та співробітників. Утім, сподіваються, що у березні перший щасливчик вже зможе отримати новенький біометричний документ.